Доброго ранку. В ефірі каналу «Поділля Центр». Випуск новин в студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні в Хмельницькому покажуть монологи війни. У виставі про події російсько-української війни задіяні непрофесійні актори. Автор ідеї постановки – хмельничанин, доцент Київського національного університету культури і мистецтв Володимир Павловський, каже, ідея створення народилася у Дніпрі завдяки його студенту, актору театру імені Шевченка, котрий брав участь у бойових діях на Сході та був поранений. За словами Володимира Павловського, разом вони вирішили відтворити на сцені тему цінностей, які допоможуть людям пережити воєнні часи. Перша постановка монологів була у Дніпрі. У Хмельницькому п'єса ставиться вперше. Я подумав, що це треба зробити тут. Це така патріотична проблема, яка йде від болі режисера. Це байдужість в суспільстві. Не всі живуть цією війною і цією бідою. Я вирішив тут поставити, в нашому Хмельницькому. Але це більш така масштабніша вже тема. Це будуть брати участь 5 воїнів і один волонтер. Прем'єра відбудеться у Хмельницькому міському будинку культури о 18-й годині. Вхід вільний. Марш героїв до Дня Героїв Небесної Сотні пройде сьогодні у Хмельницькому. Про це повідомляє начальник управління організаційно-інформаційної роботи та контролю Хмельницької міської ради Ірина Бачинська. За її словами, марш розпочнеться о 16-й годині поруч з пам'ятником Ангел Скорботи. Учасники пройдуть вулицями Проскурівська, Подільська, Кам'янецька, Героїв Майдану до пам'ятника Героїв Небесної Сотні. Там відбудеться покладання квітів та панахида за загиблими учасниками Майдану. За словами Ірини Бачинської, у зв'язку з меморіальними заходами на центральних вулицях міста, де проходитиме колона, рух транспорту обмежить. Учасники Майдану – Ярмолинець Андрій Шутяк, Олександр Ковалевський та Федір Пронак – розповідали школярам та студентам про події Революції Гідності, своїх побратимів та героїв Небесної Сотні, яких знали особисто. А оскільки всі троє після подій на Майдані вступили в добровольчі батальйони, то розказали і про війну на Сході держави, військові дії і побут українських вояків на фронті. Організували зустріч працівники Центральної районної бібліотеки. За мною, якщо в полі згину, все віддам за любуненьку нашу Україну. Єднаймося, браття, цю лиху годину. Нехай ворог знає, ми за Україну. Це співає Максим Чайка, учень Ярмолинецького професійного ліцею, якому на час Революції Гідності було 11 років, як і Діані Гнатюк, учениці 10 класу Ярмолинецького НВК. Мені було лише 11 років, коли я пам'ятаю страх, як ми дивилися новини і думали, що буде далі. Дуже переживали, що буде далі в країні, як ми далі будемо жити. І були дуже страшні думки, і це справді було дуже важко. Переживали всі, і стільки людей вмерло, дуже великі втрати для України. Але все, що було зроблено, це, напевно, було зроблено на краще, і недаремно люди віддали своє життя. Бібліотекарка Людмила Корятник каже, ніхто з учасників Майдану з Ярмолинецького району не загинув. Всі повернулися до своїх родин живими. Про події на Інститутській у Києві та подальші події в столиці жінка дізналася з новин. Мені дуже було важко, тому що в мене також зростає 2 сини, і мені важко було дивитися, як помирають наші хлопці. Здавалося, що мирна акція була, а таке робили з нашими дітьми. Слухати учасників Майдану прийшли молоді люди, яким 15-17 років. І саме їм, які за рік-два стануть дорослими, каже учасник Майдану Олександр Ковалевський, треба розповідати правду про революцію і війну. Взагалі Майдан почала, молодь почала, студенти почали. Ми вже старші люди пішли після того, як молодь побили, стали. А взагалі-то це молодь, це рушійна сила любої країни, а в Україні тим паче має бути це рушійною силою. Богу душу нашу віддамо єдину за нашу землю священну Україну. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Сьогодні, 20 лютого, з 9:30 до 21 години на всіх телеканалах Суспільного триватиме спеціальний ефір до Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні, а інформаційні випуски змінять час свого виходу в ефір. Упродовж цього дня безперервна реклама на суспільних телеканалах «UA1», «UA-Культура», «UA-Крим», а також в ефірі всіх телеканалів регіональних філій Суспільного, в тому числі «Поділля-Центр», виходитимуть студійні програми та включення із регіонів, столичних пам'ятних місць та за кордону,
прямі трансляції офіційних заходів та документальні стрічки про трагічні дні 2014 року. Лише цього дня, під час проведення 12-годинного спецпроекту «День пам'яті Героїв Небесної Сотні», інформаційні випуски на нашому каналі змінять звичайний час свого виходу та з'являться в прямому ефірі о 13, 15 та 21 годині. Банери, критичний дизайн з такою назвою відбудеться виставковий дослідницький арт-проект у Хмельницькому обласному художньому музеї. Завтра в 17-й херсонський художник Семен Храмцов представить роботи, які концентрують увагу на проблемах графічного середовища повсякденності України. Про це повідомила завідувачка науково-експозиційного відділу Хмельницького обласного художнього музею Марія Фролова. Відбудеться відкриття дослідницького арт-проекту «Банери критичний дизайн» херсонського художника, дизайнера Семена Храмцова, що працює у різних практиках та видах сучасного мистецтва. Даний проект передбачає аналіз рефлексій дизайнерів на сучасний дизайн і зовнішню рекламу загалом. До експозиції увійде серія банерів, у яких сконцентровані усі штампи і стереотипи, які розкривають проблеми естетичного і етичного характеру. До 22 лютого з 8 до 17 години на провулку Пилипчука в обласному центрі обмежать рух транспорту через замолодження дерев. Про це повідомили у комунальному підприємстві по зеленому будівництву та благоустрою міста. Обрізку дерев проводять на ділянці від вулиці Проскурівської до вулиці Шевченка, у зв'язку з чим рух транспорту на зазначеному відрізку тимчасово призупинять. Наш випуск завершено. Наступний, нагадую, вийде в ефір о 13 годині, тож до зустрічі.